Добрий вечір, шановні телеглядачі каналу М-Студіо, дорогі наші брати і сестри. Як зазвичай у цій порі, для вас програма «Духовне джерело». Сьогоднішній ефір проведу я, протоїерей Ігор Куцкір, а також зі мною архімандрит Тихон Лютянський, священнослужитель Мукачівського жіночого монастиря. Отче Тихоні, вітаємо вас. Нагадуємо вам, що програма виходить з благословіння нашого правічого архієрея, високопреосвященнішого Феодора митрополита Мукачівського та Ужгородського. Також періодично ви на своїх екранах будете бачити номери, з якими можете зв'язатися із нами. Тобто це буде електронна скринька або номер, на який ви можете надсилати свої смс-повідомлення, для того, щоб ми могли спілкуватися і вибирати ті теми, які більш цікавлять вас. А сьогодні ми з отцем Тихоном продовжуємо тему, яку недавно розпочали. Тема велика, тема обширна, тема глибока, тема, яка кожного християнина, вона, як кажуть, затрагує у його земному житті. І це тема «Наші страсті». Якщо так точніше назвати, «Наші страсті» частина друга – «Гріх блуда». Коротенько нагадаємо, що саме означає це слово «страсть». Кожна людина має у нас із вами добрі і погані звички. Добрі звички, ну, це такі, наприклад, як для християнина молитися, відвідувати храм Божий, не лаятися, не обманювати і багато інших. І є, звичайно, вже погані звички. І якщо людина не бореться з цими поганими звичками, вони із часом переходять в її другу природу, тобто стають страстю людською, яка приносить людині страждання, страждання духовні, страждання тілесні. І ось таких головних вісім страстей визначає для нас Свята Мати Церква, тобто головні вісім таких пороків людських, на боротьбу із якими ми маємо направити всі свої сили тілесні і свої сили духовні. Ці страсті поділяються, можна сказати так, на два види – тілесні і зовнішні, або якщо їх можна назвати, і духовні або внутрішні. До перших чотирьох належить це страсть чревоугодія, про яку ми говорили з отцом Тихоном минулої передачі. Сьогодні поговоримо про страсть блуда. Також тут присутні ще страсть сребролюбія і гніва. І до слідуючої групи відносять іще чотири такі пороки, як униніє, печаль, тщеславія та гординя. Сьогоднішнім нашим таким співрозмовником з отцом Тихоном буде святий преподобний Іоанн Лєствічник, який дає дуже хороші поради для тих людей, які бажають вести духовну боротьбу, саме боротися із цими гріховними навичками. Є книга преподобного Іоанна Лєствічника, яка так і називається «Лєствіця». І ось одна із цих глав, вона посвячена самі темі боротьби із блудною страстю. І називається ця глава «Оцеломудрії». Чому саме «Оцеломудрії»? Про це в нас буде трошки далі розмова з отцем Тихоном. А перед тим, як розпочати безпосередньо роз'ясняти, в чому заключається гріх блуда, нам треба обов'язково всім згадати Святе Письмо, яке є для нас, для християнина, авторитетом, тому що це є слова самого Христа, це є слова святих апостолів, здебільшого це послання апостольські, які написані святим апостолом Павлом. І ось у посланні до Коринфян він говорить для нас такі повчальні і дуже грізні слова. «Блудники і прелюбодії царствія Божія не наслідують». Отже, тут показано, що людина, яка підвласна цим страстям, блуду, прелюбодійству, вона не може бути в Царстві Небесному. Для неї закриті двері Царства Небесного. Далі не йде ніяких пояснень святого апостола Павла, чому, чи можуть бути якісь, як кажуть, помилування для людини. Просто грізно говорять ці слова. Звичайно, помилування є для будь-якого грішника. Ми знаємо, що Господь прощає будь-який гріх людині, в якій вона розкаюється. Перед тим, як говорити про боротьбу із цим гріхом, треба трошки внести таке роз'яснення, тому що багато людей зараз не розуміють, чим, наприклад, блуд відрізняється від прелюбодіяння, або які ще є гріхи, які пов'язані із цією страстю блуда. Отже, так коротенько для себе уяснимо.
Блуд – це, дорогі браті і сестри, гріх, коли у тілесний зв'язок впадають люди, які не є пов'язані узами брака. Прелюбодіяння – це зрада одного із супругів. Є такий гріх іще тілесний, як кровозмішання. Це зв'язок між близькими родичами тілесними. Він також забороняється цією заповіддю Божою. Є содомські гріхи, які, на жаль, в сьогоднішній час настільки процвіли і пропагуються вони як щось, як звичайне, як людське, як природнє. Але ми знаємо, що за ці содомські гріхи, зокрема, це гомосексуалізм, це лесбіянство, це другі різні пороки, за ці гріхи у Старому Заповіті були наказані страшною карою міста Содом і Гомора. Господь спепелив їх і всіх тих людей, які жили у цьому великому гріху. Ну і є ще, звичайно, такий гріх, ну, про який навіть неприємно християнам говорити, теж пов'язаний з блудом, це є скотоложство. Коли людина з'єднується із твариною, ну це є все противоєстественно для людської природи, але, на жаль, воно є, на жаль, воно пропагується, як ми казали, сучасним світом. Знаємо ми, християни, що будь-якому гріху передує думка. Тілесному блуду передує сердечна похоть, яка також починається із думки. Отець Тихон, ось таке запитання. Прийшла блудна думка до людини. Як вона діє і що робити людині, коли до неї прийшли цей гріховний помисел? Ну, якщо згадати Івана Лєсвичника, за якого ми почали говорити, то він рекомендує, що від блуда – це єдина страсть, від якої треба втікати. Просто втікати всіми можливими способами. Тому якщо приходить така думка, розвратна блудна думка, то людині треба від неї тікати. Звичайно, тікати розумом, переключати своє мислення на щось друге і намагатися не думати про те, ну, що або по якимось дьявольським навітам в нашій голові зароджується, або це наші особисті похотливі відчуття народжують ту чи іншу думку. Неважливо, що є коренем такого помисла, дуже важливо від нього втекти. Тобто обов'язково переключитися на щось друге. Саме більше в цьому допомагає молитва. Тому що почати думати про щось інше важко, вона пробуджує такі відчуття внутрішні, що людина не зможе переключитися просто так. А молитва, вона угашає будь-яку страсть. Тому самий легший спосіб, коли приходить думка, щоб від неї втікнути, треба людині почати молитися. Як правило, думки, які приходять, вони нам внушають, що там немає нічого страшного, це просто ми нічого такого дурного не робимо. Людина подумає і забуде. Це якось так просто само по собі зародилося, і нічого з того не випливе тяжкого падіння або ще якоїсь гріховної реакції. Насправді, коли ми вже почали думати, як каже Іван Лєсвичник, коли починається собіседування з помислом, коли ми його не просто відсікаємо і викидаємо, а починаємо розсуждати, добра ця думка, недобра, потрібно мені якось обмусолювати, обдумовувати. І коли починається собіседування з помислом, тоді вже починається, це вже початок гріхопадіння. Ми ніколи не обдуримо дьявола. Він набагато хитріший, набагато розумніший. В нього мільйони уловок, як нас переконати в тому, що треба грішити. Тому як би ми не намагалися противорічити блудним думкам або якось домовлятися з таким неправильним мисленням, у нас нічого не вийде. Нам треба просто втікати, тобто молитися і відсікати на корню. Це найлегший спосіб зупинити оцю блудну страсть, тому що вона завжди, як ви кажете, починається з думки, а далі вже йде по наростаючій. Тому треба бути дуже уважним до себе і постаратися з самого початку, коли тільки зароджується недобра блудна думка, прогнати її, втікнути від неї посредством самої молитви. Це найлегший і найправильніший спосіб. Той же преподобний Іван Лєсвичник у цьому слові о целомудрії наводить такий добрий приклад на підтвердження ваших слів, що першим кроком, щоб побороти цей гріх блуда, потрібно втікнути. Він наводить такий приклад, що от людина стоїть, наприклад, на краю пропасті. Хтось може її штовхнути, і вона легко впаде.
в цю пропасть. Наприклад, дьявол може підійти, як кажуть, внушити її. А якщо людина буде стояти поодаль від цієї прірви, вона, навіть якщо її штовхнуть у неї, вона зможе ще чіплятися там чи за каміння, чи за коріння, чи щось інше. Отже, як кажуть, бігати від цієї думки, присікати її зразу, це дуже корисно для того, хто хоче боротися саме із блудною страстю. Ми говорили, що сердечна похоть, ось такий вислів був сказаний нами, сердечна похоть розпалює її у даному випадку. Це читання або перегляд книг, фільмів, видовищ, які зараз дуже розповсюджені, які спонукають людину до цього блуда із відвертими сценами, із відвертими розмовами. І це все дуже захоплює людину і розпалює у серці людини саме цю похоть, похоть, яка потім приводить до падіння блудом, там перелюбом чи іншими цими гріховними страстями. Далі, звичайно, страсна музика, безсоромні танці, які також зараз пропагуються дуже посилено, як щось природнє, як щось звичайне, як якесь високе досягнення культури людської. Далі ми, звичайно, знаємо, кожен із нас не раз іспитав це на собі, що одяг людини нескромний, надто відвертий, він також розпалює оцю блудну страсть. Блудні розмови, тобто коли затрагуються теми, пов'язані із цим гріхом. І навіть, казалося би, таке нецензурна лайка. Ось ті слова, які ми часто використовуємо у своєму земному житті, вони також розпалюють людину до цієї страсті, страсті блуда. Як ми бачимо, якщо цього всього ізбігати, старатися ізбігати по крайній мірі, то тоді людині буде легше боротися із цим гріхом блуда. Тому що буде менше, як кажуть, соблазна для неї, і вона буде знаходитися, по словам преподобного Іоанна Лєсвичника, далі від тієї прірви, за якою починається вже безпосередньо гріх. І вона зможе ще учепитися, якщо це духовна людина, то зразу вже за молитву, як говорив отець Тихон, або якщо людина трошки така далека від церковного молитовного життя, можливо, вона зможе переключитися на щось інше, яке не дасть їй порушити цей закон целомудрія. Ми говорили, що кожна гріховна страсть, вона має певну протилежну добродетель християнську. І ось ця страсть блуда, вона має протилежну добродетель, яка називається іменно целомудрієм. Дослівний переклад на українську мову – це цнотливість. Але, на жаль, він не відображає всієї повноти, глибини тієї духовної, яка закладена іменно у слові «целомудріє». І тому ми надалі будемо вживати його як слово церковнослов'янське. Що таке целомудріє? Це чистота душі і тіла, знаходимо ми такий вислів. Целомудріє – це, можна сказати, загальна назва усіх добродійств. Отець Тихон, більш так подробно роз'ясніть нашим телеглядачам, що таке целомудрі – це не лише ось іменно ці два визначення. Звичайно, целомудрі – це не тільки така, скажімо, тілесна чистота від блуда, як сприймається людьми, або целомудрі деколи ставить паралель з дівственністю. Насправді, целомудрі виражає повністю цілісність людського єства. Тобто ми маємо стати цілими, справжніми людьми, не розсіяними, не розломаними нашими гріхами. Тому що страсті, які живуть в нас, вони постійно з нас, з людей роблять або животних, нас превращають в таку, наші животні начала пробуждають. От перші чотири страсті, про які ми говоримо, це чревоугоді, блуд, гнів. І сребролюбіє, коли ми як звірі, ми там оберігаємо свої там нори, маєтки, які ми маємо, або ми там, у нас є якісь похоті блудні, або ми боремось за те, що нам їсти, щоб було побільше і краще. І ці бажання, вони з людей роблять просто, як писав колись псалмопівець Давид, скотів несмислених. Коли ми більше в цінність ставимо наші бажання, такі прості тілесні, животного характеру, які нам потрібні, тому що нам потрібно щось їсти,
ну, людина мусить створювати сім'ї і народжувати нових дітей. Є місце і тим відчуттям, які ми зараз критикуємо, коли вони неумісні, коли то вне брака. Людині потрібні і якісь нажитки майнові. Ну, в людині є ці є потребності, але вони мають мати своє місце. І коли ми більше служимо оцим страстям, їх ставимо на перше місце, тоді ми перетворюємося просто в скотовні смислених. Це дуже страшно. Людина втрачає свою чоловічність. І Бог, Він хоче людині вернути наш людський облік. Тому ці заповіді, які нам Бог дає, вони для того, і вчення євангельські, і все, що описували святі отці, для того, щоб людина вернулася в свій людський образ. Тому що, на жаль, ми живемо не як люди. Ми живемо як совершенні животні. Ми набагато розумніші, ніж другі види звірів. Ми набагато приспособленіші до того, щоб виживати. І ми вже дуже багато собі покорили. Але насправді людина стає людиною тільки тоді, коли вона виконує оці заповіді, коли вона стає вище, ніж прості животні потребності. Тому саме перше, що ми вчимося, це воздержання в пищі, тобто піст і воздержання в чревоугоді. Не я їм, що хочу і коли хочу. А я кажу ні своїм бажанням, тому що я людина. Наприклад, у животних в них немає ніякої різниці. Вони захотіли, вони собі їдять, не захотіли, не їдять. І вони керуються своїми інстинктами і бажаннями. Людина якраз і відрізняється від тваринного світу тим, що вона може сказати собі ні. І оцю способність сказати ні своїм бажанням ми постійно в собі виховуємо на протязі свого життя. Тому саме перше, що ми виховуємо, це сказати ні тим бажанням, що ми хочемо поїсти, тобто утримуємося від определеного роду піші, боремося з чревоугоддям, про що ми говорили прошлого разу. А ще одне із бажань – це блудні наші чувства, ощущення, желання. І їх також треба ставити на своє місце. Для чого існує сім'я, є таке поняття як брака і ложе нескверно. А все решта, всі лишні злішества, це вже є наше уподоблення скотам несмисленим. І для того, щоб стати цельними людьми, ціломудреними, справжніми людьми, нам обов'язково треба приборкати оцю страсть в собі. Це робити, звичайно, не просто, не легко, на це треба потратити ціле своє життя. Але для того, щоб бути людиною, справжньою людиною, кожне із наших бажань, животних бажань, воно має знати своє місце. Тим і відрізняється людина від скотів несмислених. Це дуже важливо розуміти. Але сучасний світ, на жаль, дуже виправдовує ці всі людські твариноподібні інстинкти. Є навіть такий вислів, що природньо – то не гріх. От як відноситися до цього? Природньо людині, звичайно, природньо там чоловікові з жінкою жити разом. Звичайно. Ну, знаєте, як добре, якщо ми, наприклад, як собачки або кошечки, їм природньо, у них починається весна, вони починають свої брачні ігри, вони там бігають, всі щось роблять, ми це наблюдаємо дуже часто. Це дійсно природньо. Ми дійсно є частиною тваринного світу, ми совершенне творіння. Якщо виділити людину із усього тварного, що Бог творив, у нас є і растительна частина, як у дерев, і всієї растительності на землі. У нас є животна часть, тобто у нас є жива душа, і у нас є інстинкти, які є у звірів, у тварин. Але ми ще, крім того, і люди. У нас є свободна воля і розум, завдяки якому ми дійсно стаємо людьми. Тому, коли ми хочемо уподоблятися тваринному світу і бути, ну, природньо тваринами, ну, це наш вибір. На жаль, сучасний світ, він робить цей вибір і всячески виправдовує саме наші такі тваринні інстинкти. І це унижає людську сутність, людську гідність. Ми перестаємо бути людьми. Це дуже страшно. І воно возводиться в норму. А коли вже починаються противоєстественні гріхи, про які ви казали, содомські гріхи, це вже уподоблення людини дьяволу. Коли ми робимо більше і страшніші гріхи, ніж навіть звірі такого робити не будуть. У них є інстинкт, і вони його удовлетворяють. А люди, благодаря своєму розуму, вони йдуть далі. І коли ми починаємо робити гріхи противоєстественні, це вже є уподоблення дьявольським силам, які борються з Богом, з Його правдою, і показують, що ми все це ігноруємо і ніяк з цим не рахуємось. Тому дуже важливо не скотитися нам в оце тваринне життя,
А не дай Бог, якщо вже, бо після того, слідуюча ступень, ми вже починаємо скатуватися в життя бісовське. Людина уподобляється дьяволом, коли робить противоєстественні гріхи. Тому треба бути людиною, і то, що природньо, коли говорить, це говорить, ну, на жаль, про тваринну природність. Так, оправдання, як кажуть, свого небажання, можна так сказати, боротися з цим гріхом. Отже, цей вислів, що природньо то не гріх, він не є приємлюваний для християнства. Ми вже не раз говорили в своїх передачах, що диявол – це є дуже хороший психолог. Це є дуже хороший художник, який описує людині, ну, як прекрасно тобі буде, якщо ти зробиш це. Згадуємо навіть тих же наших прабатьків Адама і Єву. І в раї, коли дьявол пристив їх цим яблуком, то перед тим він розповів їм, як їм буде добре, якими вони будуть мудрими, з якого великого досягнення вони приобретуть, вкусивши цього яблука. Отже, слід нам завжди пам'ятати про те, що перед тим, як соблазнити людину на гріх, дьявол навіює нам таке поняття, як милосердя Боже. Здавалося б, яка може бути спілкування між Божим і дьявольським. Але перед тим, як соблазнити людину на гріх, дьявол завжди говорить, що Бог добрий, Бог любвеобільний, він дуже милосердний. Він пробачить тобі цей гріх, те, що ти уступився там, тим більше, що це, ну, може, ти й не хотів, така людська природа твоя. Але що настає після цього? Після цього, дорогі браття і сестри, він із цього, який обольщав людину, перетворюється вже у зовсім іншого. Він говорить, коли вже людина согрішила, він починає навіювати людині зовсім інші думки. Він не говорить, що Бог милосердний, він пробачить. А він говорить, що Бог є суворий, що Бог невблаганний суддія. Отже, для того, щоб ввести людину в уніє і печаль, про які в нас, дасть Бог, доживемо, буде окрема розмова, щоб людина отчаялася в тому, що вона вже один раз і зробила гріх, все, їй вже пробачення не буде. Як ми бачимо, дуже живописно все описується дьяволом для того, щоб соблазнити людину на гріх. Є така книга «Митарство преподобної Феодори». Багато з вас, напевно, і читали, або, можливо, чули. І там описується про те, як людська душа після смерті людини проходить митарство, тобто випробування до того моменту, доки не дійде до тимчасового суда Божого. І ось одне із цих випробувань, якому піддається людська душа, це є випробування на митарствах блуда. І як розказується в цій книзі, що дьявол дуже хвалиться тим, що це митарство практично ніхто із людей не проходить. Хоча воно не є в числі перших митарств, і показано, що наскільки цей світ сьогочасний, та й не сьогочасний, а взагалі світ, відколи він має існування, він підвласний цьому гріху похоті, плоті людської, що мало яка людина зможе оминути це митарство, щоб не бути там засудженою і не скинутою звідти у вічну пропасть, де муки, де немає Бога, тобто у місце ада. Отець Тихон, чому так багато людей падають від цієї страсті? Це лише тому, що людина немічна, чи лише тому, що диявол настільки підступний? Чому так багато людей грішать саме цим гріхом? Ну, насправді, є поняття інстинкту, який людина виключити не може. Але приборкати і поставити його на своє місце, ну, людина повинна кожна. Справа в тому, що ніхто ціленаправлено цим не займається. Ну, немає такої в людини задачі навчитися приборкувати, ну, свої бажання. Взагалі ми не звикли цього робити, ми навіть не ставимо перед собою таку задачу. Сама велика помилка людей, що нам здається, ну от боротися з гріхами – це дуже проста річ. Ну от попустився, ну не поблудив там, і я вроді би нічого поганого не роблю. У мене там є жінка, я не зміняю, не оскверняю супружеські ложі, все в мене добре. І людина живе ілюзією того, що ці речі даються дуже легко. Саме неуважність
і неосмисленість того, що з цією страстю треба боротися дуже скрупульозно, і треба цьому виділити час, і треба правильно все переосмислити, і треба пройти оцей шлях такого, ну, тренування самого себе, щоб якось ізбавитися від того, що називається блудом. Наше легкомислие – це є перша причина того, що ми падаємо в блуд. І дьявол бачить це, і він, звичайно, він строїть свої козні, він плете свої сіті, він нас улавлює. Але саме страшне – це наше легкомислие. Людина, не задумуючись, що це важко, щоб побороти цю страсть в собі, неважливо, женився чоловік, чи вийшла дівчина заміж, і вже не буде цієї блудної страсті. Саме по собі сімейне становище нічого не вирішує. Щоб цю страсть в собі преодоліти, треба потратити на це ціле життя. Робити це кожен день. Кожен день слідкувати за собою, бути уважним до себе, що крутиться в нашій голові. Так само, як і воздержання від пищі. Не так-то легко навчитися, ну, бути воздержним. Тобто сказати собі «ні», коли це треба. Вроді би проста річ. Але людина дуже часто чи переїдає, чи, наприклад, чому так часто люди порушують піст. Вроді би нічого складного, ну, не з'їсти там якусь там лакомну річ, до котрої дуже з'явилося бажання. Але, тим не менше, наша неуважність і наше легкомислие, і, на жаль, судження про те, що це дуже легко преодолівається, якраз і порождає таку розслаблене відношення до цього гріха. І після цього ми дуже легко падаємо в той чи інший блудний гріх. Тому важливо озадачитися людині, що це не так просто приборкати блудну страсть, і на це треба потратити ціле життя. І взагалі, напевно, ніколи не вийде нам, ну, стати дійсно чистими від цієї страсті людьми. Взагалі важливо розуміти таку глобальну річ, на котру ніхто не звертає уваги. Людям, на жаль, здається, що вони той чи інший раз падають в той чи інший гріх. І нам здається, що от я тримався, от я себе так якось беріг, я був уважним до себе, я молився, коли на мене нападали блудні думки. І тут раз я впав у блуд. Ну, або там увлекся там, чи думками, чи бажаннями, чи ще було щось. Неважливо. Але все це ілюзія такого сприйняття страсті починається з того, що ми ізначально не розуміємо, що страсть у нас настільки велика, її так багато, вона як переповнений стакан води. І коли ми падаємо в блуд, це вже із ліжки води виливається. Ми вже не можемо це здержати. Наша задача в житті просто постаратися не пролити оцей сосуд гріха, який живе в кожному із нас. Наша задача – стримати і не розлити. Не треба думати, що в нас його нема, ми просто спотикаємось і падаємо в той чи інший гріх. І це відноситься до кожної страсті. На жаль, ми люди гріховні, і ми переповнені цим гріхом. І ці всі повні, скажімо так, сосуди нашого гріховного єства і зцілити може Бог. І Він це за нас зробить. Наша задача – показати, що ми також участвуємо в цьому процесі, і ми стараємось не розливати те, що вже в ізбитку є в кожному із нас. Коли людина буде пам'ятати, що в мені є цей гріх, вона буде уважніше до себе відноситися. Не просто рахувати, що я десь колись там впав у гріх. Ні, він в мені живе, його дуже багато, і він час від часу розливається. Це дуже важливо розуміти, бо інакше наше таке легкомисленне отношення до гріховних страстей, воно буде порождати ті чи інші падіння. Це дуже важливий момент в боротьбі з будь-якою страстю, ну, в тому числі і з блудом. І з блудом, так. Саме це є дуже важливим для кожного християнина. І ми, на жаль, ну, гріхом те, що людина не знає цього в сучасному світі, ну, для неї також є провина, хоча ти навіть і не знаєш, але ти не проявив бажання, щоб це пізнати. Зараз є багато духовної літератури, яка може роз'яснити людині, і спілкування із священнослужителями зараз доступне, щоб розуміти саме, що той гріх, як казав отець Тихон, коли вже він безпосередньо зроблений, це вже лише вершина того айсбергу, але до цього людина вже набагато більше согрішила тією же думкою і тим же сприйняттям цього гріха. Це просто вже, ну, як уже
вже переповнилося, як дуже хороший приклад, отець Тихон назвів, переповнена чаша, з якої вже виливається весь цей бруд наш з вами гріховний. Нагадую вам, дорогі брати і сестри, що зараз триває період Великого посту. Він вже перейшов за свою середину, не так багато вже до свята Пасхи Христової, до Світлого Воскресіння Христового. І минула неділя, яку Господь дав нам прожити, була неділею, коли говорилося саме про преподобну Марію Єгипетську. Це дуже яскравий приклад того, як людина може побороти у собі гріх. Гріх – саме цей блудний гріх. Не будемо переказувати життя цієї святої, лише згадаємо коротко, що багато років вона була блудницею. Жила у насолоду, піддавалася грізним порокам, гріховним, а потім перемінилося її життя, звичайно, з допомогою Божою. І із великої грішниці вона стала великою святою. У пустелі, провівши 40 з лишнім років, вона змогла з Божою допомогою подолати цей гріх. Гріх блуда, але ця боротьба для того, щоб очистити себе від цієї скверни, була надзвичайно важкою. Почитайте життя преподобної Марії Єгипетської, і там ви побачите, скільки прийшлося претерпіти їй, для того, щоб побороти цей гріх. Ми би хотіли зробити все дуже легко. Ось согрішив, прийшов, прибіг, покаявся, і все, більше я вже цього не повторю. Ну, це чудо Боже, якби так ставалося з кожною людиною. Да, ми маємо надію на те, що через покаяння Господь дає нам сили, але потрібна і наша із вами праця. Тому що одна лише молитва священника – одна вона зробити нічого не зможе, якщо людина сама не буде молитися і не буде просити Господа допомоги. Знову звернемося до преподобної Анни Лєствічника, якому, до речі, була посвячена попередня неділя Великого посту, четверта. І ось він каже, ті, хто лише почав духовне життя, вони впадають у страсть блуда від насолоди, від їжі і від надмірного пиття. Отже, для того, щоб бороти гріх блуда, ми маємо, звичайно, тримати піст. Піст – це не лише для того, щоб скинути зайву вагу у своєму тілі, а для того, щоб ми могли скинути оці зайві непотрібні гріхи. Тому що оцей блуд, він в першу чергу починається від того, що людина пересичена їжею. І це мішає людині боротися із цим гріхом блуда. Далі продовжує преподобний Іоанн. Люди середні, ну, середні в смислі в цьому, що ті вже, які досягли чогось у духовному житті, вони падають від високої думки про себе. Тобто людина вже возомнила, що вона вже чогось досягла, і в цей момент случається із нею падіння у блуд. І ті люди, які наближені до досконалості, говорить преподобний Іоанн, впадають у гріх блуда від того, що осуджують інших. Отже, цей вислів дає нам пораду, як треба боротися із цим гріхом. В першу чергу, звичайно, боротьба з блудом – це є піст. Але той же преподобний говорить нам, що людина, яка хоче перемогти блуд, не перемігши своє чрево, вона подібна до людини, яка гасить полум'я маслом. Цього ніколи ми не зможемо зробити, погасити полум'я, якщо підливати в нього масло. Так само, і якщо ти не будеш боротися із своїм чревом, ти ніколи не побідиш страсть блуда. Але один лише піст, він не може допомогти людині визволитися від цього гріха. Це ніби плавати з однією рукою. Дуже важко плисти людину з однією рукою. Так само і боротися із блудом лише одним постом, цього є замало. Далі ми казали слова преподобної Анни, що людина падає від високої думки про себе. Я все зможу, коли я захочу, я легко поборю цей гріх. Багато людей у своїх подумках живуть саме за таким принципом. У апостола Павла є такий вислів «я все можу», але люди забувають другу частину його «в укріпляючим мене Ісусі». Тобто, якщо мене укріпить Господь, я все зможу зробити, подопороти навіть оцей блудну страсть, а для цього потрібна молитва. Отже, піст, молитва – це два основні засоби, якими ми із вами боремося із страстю блуда. Людина часто падає, як говорить нам преподобний Іоанн, уже духовна людина падає в цей гріх від осудження. Тихон, як пов'язано падіння у блуд і осуд другої людини? Який тут зв'язок?
Ну, знаєте, коли ми осуждаємо когось, той же Іван Лєствічник говорить, що кожному падінню предшествує превознесення. І коли людина про себе помнить, що вона вже хтось, досягнула якихось висот, або займається суддейством, хто прав, ну, вирішує, що справедливо, що несправедливо за других людей, хоча право судити має тільки Бог, а ми беремо на себе оцю божественну прерогативу і починаємо вирішувати, що справедливо, а що ні. І оцей стан людини, таке надміння і превозношення, воно відталкує Бога. Ми його від себе відталкуємо, тому що нам Євангеліє говорить, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І всі наші призиви, і наше воздержання, і наші молитви, якими ми будемо просити Бога допомогти нам побороти блудну страсть, вони будуть тщетними тільки тому, що ми возгордилися, і ця наша гординя, вона є стіною між нами і Богом. Ми її будуємо, укріпляємо, возвишаємо, і ця стіна, вона ніколи не дасть божественній любові допомогти нам справитися з тим чи іншим гріхом. Ми ще дійдемо колись до страсті гордині, але сьогодні ми якраз затронули цей момент. Тому дуже часто людина може предприняти всі сили для того, щоб побороти гріх, і тільки одне превозношення, тобто і через осуждення в тому числі, воно буде робити марними всі наші зусилля. Тому дуже важливо берегти себе від того, особливо, якщо ми знаємо, що ми падки на блуд, що в нас є така неміч, є така страсть, вона якось себе проявляє дуже ярко. Треба берегти себе від того, щоб осуджувати других людей, превозноситися над другими людьми. Просто мати судження, хто правий, хто не правий, де справедливо, де несправедливо. Взагалі це дуже розповсюджена тематика. На жаль, ми забуваємо, хто ми, і ми не маємо такого права. Ми можемо судити про справедливість тільки по відношенню до того, що роблю я сам. От поступив я справедливо чи несправедливо? Тут я маю бути суддею сам собі. Коли я починаю судити, справедливо чи несправедливо поступають люди, які мене оточують, я вже беру на себе божественну прерогативу. Я починаю вирішити, хто прав, а хто винуват. І коли я стаю в позицію такого судді, я Бога відталкую і лишаюся вже в поруганні тим силам. Наодинці людина залишається наодинці із дияволом, з дияволом, а він набагато сильніший, і нам, ми вже нічим не зможемо його перебороти. Він тоді над нами насміхається і здівається, як тільки хоче. Господь, звичайно ж, намагається якось нас утримати, якось ангел-хранитель наш, він нам постійно, наша совість підказує нам, що не треба цього робити. Але доки ми впираємося в те, ну, в свою правоту, в своє право судити, хто прав, а хто не прав в цьому житті, поки ми відстаюємо, що ми маємо право це робити, доти ми ніколи не зможемо побороти, ну, нереально якось утихомирити, ото буйство блуда в нашому людському єстві. Просто неможливо. У нас небагато вже часу залишається, є ще в нас такі запитання. Ось ці стихон, блудні сни, чи гріховно для людини це, чи ні? І причини, і що робити, якщо от людині сниться такі, похоть така? Це часто відбувається. І ми чуємо на сповіді, що люди жалуються на це. Ну, блудні сни – це плод нашої неуважності до себе. Ми не бачимо, як ми думаємо, як ми реагуємо емоційно на ті образи, які нас оточують. Ми взагалі дуже неуважні по відношенню до того, що ми думаємо, що ми говоримо, як ми живемо. І коли накопичується, ну, той інформаційний поток, скажімо, такого характеру, який розжигає наші блудні чувства, то у нас будуть блудні сни або... Все це є плод нашого гріховного мишлення. Може, ми щось спеціально не робимо, якось не є в нас якихось гріхопадінь таких на ділі, наяву. Але сон – це нам сигнал про те, що ми десь на протязі днів тих, яких ми прожили, ми увлікалися тими блудними думками, на яких ми просто не звернули увагу. І це просто вплило все тоді, коли людина як фізично розслабилася. Отже, причина, глибина цього набагато більша, ніж просто. Ще таке поняття єпітемія. Ми знаємо, що це, ну, певні види виправлення для людини, яка кається у своїх гріхах. Ось за блудні гріхи є церковна єпітемія, чи вона обов'язкова і чи вона така сувора, як колись була?
Ну, вона, звичайно, вже не така сувора, і це вже на розсуд окремого духовника, який священник, який веде сповідь, він знає людину, наскільки людина воцерковлена. Тому що єпітимія дає плод тільки тоді, коли людина воцерковлена. Коли людина не воцерковлена, її єпітимія майже особливо ні в чому не допоможе. Тому священник він має вирішувати, уже знаючи людей, які в нього сповідаються, кому яку єпітимію. Вона дуже корисна, вона допомагає, але це по мірі воцерковлення кожної людини. Ну, має бути індивідуальний дуже, підхід. Дуже суворі були єпітимії за буквально роки. Гріхи, так, на роки людина відлучалася від святого причастя. Ну, зараз, напевно, так. Ну, не роблять. Це просто, так. Зараз вже церковна практика змінилася, традиції другі, тому, ну, виходячи з сучасних уже норм життя людей, вже от пастирська така педагогіка в тому заключається, щоб підібрати той потрібний ключик, який допоможе людині вийти з того чи іншого гріха. Це може бути єпітимія, ну, в кожен, це дуже індивідуальний момент. Зрозуміло. І ще таке поняття, отець Тихон, громадянський шлюб. Він зараз дуже розповсюджений. І з церковної точки зору, це гріх чи не гріх? От. Звичайно. Те, що називають громадянським шлюбом, це просто сожительство. Люди, громадянський шлюб міг би бути законним, якщо люди зареєструвалися в ЗАГСі. Вони перед суспільством заявили, що вони чоловік і жінка. Це треба задокументувати. Тоді це нормальний шлюб. Його церква навіть визнає, якщо навіть він не вінчений. Проблема в тому, що коли люди просто сожительствують, то вони живуть в блуді. Це є гріх, хоча це розповсюджено на сьогоднішній день, але це просто сожительство і це є гріх. Як правило, таких людей дуже в багатьох випадках не допускають до причастя священники, я так знаю. Є така практика, що той, хто живе в громадянському шлюбі, ну, я не знаю, це також індивідуально, але в більшості випадків не допускають до причастя, тому що це такий осознана легалізація блуда. Через те, що називають сучасний блуд, якщо так, так сказати, по-сучасному. На жаль, наша передача вже добігає до кінця, і хотілося б завершити її словами того же преподобного Іоанна Лєсвичника, якого ми сьогодні багато разів згадували. Він каже, що людина, яка бореться із блудом тілесними трудами, тобто фізичною працею, знуряє своє тіло, щоб їй не хотілося більше нічого, щоб вона хотіла лише відпочити, така людина подібна до того, хто свого ворога в'яже простими нитками. Якщо людина бореться із цим гріхом блуда, воздержанням і бденням, тобто постом і молитвою, про які ми вже говорили, вони дуже допомагають, така людина подібна до того, хто скував свого ворога залізом. А хто озброїться смиренням, той подібний до того, хто переміг зовсім свого ворога. Отже, дорогі брати і сестри, якщо ми хочемо побороти цей гріх, гріх блуда, якщо ми хочемо бути чистими, целомудреними в цьому земному житті, а найпаче у житті вічному бути разом із Господом, у якому немає ніякої скверни, ніякої нечистоти, ми маємо боротися із цим гріхом. Ми маємо використовувати всі ті засоби, які дає нам Господь. І всі ті поради, які дають нам святі люди, які вже пройшли цим путем, путем боротьби із гріховними страстями, не лише блуда, а й іншими. Держимо піст, молимося, просимо у Господа допомоги. І саме головне, як казав отець Тихон, не осуджуємо іншу людину за її провину. Тому що є ще навіть у народі така поговорка, що що бачиш на другому, то чекай на себе. Не осуджуй людину, якщо вона впала в гріх, навіть у той гріх блуда. Дивися, щоб ти не оказався на місці тої людини, яка согрішає цим гріхом. Піст великий триває, час для покаяння є. Використовуємо його, дорогі брати і сестри, із користю. Із користю для того, щоб праздник світлого Христового Воскресіння був лише не лише праздником нашого з вами чрева, а і праздником нашої душі. Дякуємо отці Тихоні за поради, за роз'яснення. Бажаємо вам любові і злагоди в ваших родинах. Призиваємо на вас Боже благословіння. Трудіться во славу Божу. До зустрічі у наступних телепередачах. До побачення.